Для мене життя завжди було про творення, створення бізнесу, зв'язків і кращого майбутнього для тих, хто мене оточує. Кожна взаємодія була не просто транзакцією, це був зв'язок, історія, що розгорталася. 2021 рік, однак, написав главу, якої я не очікував. Мій бізнес, мою мрію свавільно зупинили, забравши з собою не лише прибутки, а й саму суть моєї пристрасті. А наші діти? Яскрава симфонія їхнього зростання замовкла, замінена монотонністю віртуальних світів. Разом всією сім'єю ми вирішили зробити поворот. Шукати горизонти, де наші мрії не будуть придушені. Ми шукали притулок, де прагнення процвітають, а підприємці знаходять повагу. І наші пошуки привели нас до Флориди. Країна, де можливості безмежні, як горизонт. З візою E2 в якості нашого корабля ми вирушили в подорож. У мене був вибір – придбати існуюче підприємство, відстоювати франшизу або створити щось нове на основі мого досвіду. Інвестиції були не лише грошові, а й емоційні, психологічні. Ми будували своє майбутнє цеглинка за цеглинкою. Моя дружина з її співчуттям і теплом знайшла своє покликання у догляді за людьми похилого віку, наповнюючи їхні дні надією і любов'ю. Кожен день тепер є свідченням нашої стійкості, нашої рішучості, нашої віри. Ми не просто живемо, ми процвітаємо, вплітаючи нашу спадщину в тканину цієї спільноти. З кожним днем наш зв'язок з цією землею міцнішає. Наші сусіди – це сім'я, наші клієнти – друзі, а наші дні наповнені сенсом. Наші діти наново відкрили для себе магію нестримного дитинства, а ми віднайшли ритм радості та прогресу. Від труднощів вчорашнього дня до надій завтрашнього, наша подорож є свідченням незламної сили людського духу. Якщо наша розповідь торкнеться вашого серця, нехай Exodium стане вашим провідником. Відвідайте Exodium.info, щоб вирушити до берегів свободи, процвітання та оновленої мети.